Побут проблеми, кохання, інтриги та життєві радощі, і все це крізь призму гумору. Саме так можна характеризувати виставу «Пристрасті на мільйон», яку готують до показу у Рівненському облмуздрамтеатрі. Це історія про звичайну, можливо, навіть бідну італійську родину Папагато та її енергійного і винахідливого батька Леонідо, який у пошуках можливості забезпечити краще життя для своїх рідних зважується на аферу. Він створює міфічний благодійний фонд підтримки бідних сімей і, зрозуміло, починає зі своєї. Виконавець головної ролі Віталій Зубченко розповідає, перш за все, вистава про кожного з нас. Ви будете бачити мене в першу чергу, а тоді от це буде Папагато. Але нікуди мене звідти з ролі не викинеш. Які ситуації брав свого життя, з якогось багажу життєвого, які ситуації те, що бачив. Тому що акторська професія така, що потрібно споглядати, потрібно фіксувати якісь ситуації життєві і потім використовуєш, так? Так влаштований наш театральний світ. Галина Ширко виконує роль юної залюбленої 17-річної доньки Леонідо Папагато, яка безмежно любить та підтримує свого батька. Артистка розповідає, роль їй надзвичайно близька, адже наче перенесла її у дитинство. Я дуже рада, що саме в цей період мені випала така нагода, знову ж таки повторюся, бо... Ну, мені дуже приємні ці стосунки між донькою і батьком, бо вони мені нагадують насправді моє дитинство і моє ставлення, ну, мого тата до мене. І тому мені це так, ну, ніби повернутися собі на мить в дитинство. Вистава є своєрідним поверненням, адже 7 років тому її вже грали на рівненській сцені. Проте, зважаючи на легкість у сприйнятті та популярність серед глядачів, вирішили відновити репетиції. За довгі 7 років змінилося ще мало як в країні, так і театрі. Назва, актори, окремі сцени. Проте суть залишилась незмінною. Режисер-постановник до кінця не розповідає, що має на меті розповісти глядачеві, але обіцяє, буде цікаво. Вона не просто комедія, вона несе ще й глибокий зміст. І я сподіваюся, що всі глядачі, хто прийдуть на цю виставу, чи на прем'єру, чи після, обов'язково винесуть звідси багато-багато для себе особисто. Я завжди віддаю себе акторам. А на сцені хочу бачити акторів. Не режисера, а акторів. Тому для мене це є найважливіше. Однією з тих, хто тоді, 7 років тому, і зараз виконує свою роль, є Алла Луценко. Жінка грає світську даму Єлену. Артистка говорить, її героїня дуже своєрідна особистість, можливо, трохи неземна, але цікава і харизматична, любляча мати. Жінка із задоволенням повернулась до ролі у цій комедії, особливо зараз, коли усім необхідно на деякий час відволіктись та забути про проблеми. Театр – це така установа, де, мені здається, ми іноді вихователі, іноді лікарі, іноді ми викриваємо проблему, іноді намагаємося показати її збоку, а іноді лікуємо і лікуємо тим, що даємо людині можливість трішечки відволіктися. Наразі ж в театрі тривають репетиції, вносяться режисерські правки та відточується кожна сцена, аби вже цими вихідними глядач зміг побачити увесь калейдоскоп подій. Дивіться, є 3 рази. Раз, другий раз, ще не торкаєтесь. Торкнулися, та ви може цієї я осла, почуєте? От осла там, почуєте? Я осла там чую. І ти, то, що я тобі казав, так? А чим закінчиться для родини Папагато чи маленька афера, зможете дізнатись вже цієї суботи, 6 травня, на прем'єрі вистави. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.